Хоча ще не сезон, на центральному ринку Тернополя вже можна купити кавуни та дині. Привозять їх із Херсонської області. За кілограм кавуна просять 4 гривні, стільки ж за кілограм дині. Але якщо вона розрізана, кілограм цілої коштує в середньому 10 гривень. Проте купувати ранні баштанні люди не поспішають, розповідають продавці. В обласній державній лабораторії ветеринарної санітарної експертизи запевняють, кавуни та дині безпечні для здоров'я. Перш ніж потрапити на прилавок, їх ретельно перевіряють фахівці. У невеликих кількостях кавуни і дині зараз можуть їсти навіть діти. Вмісту нітратів перевищення поки що ми не зафіксували. Тобто, якщо кавуни, гранично допустима концентрація 60 бекерель на кілограм, ми реєструємо 38, 37, 42, от такі показники. В дині там 90 мг на кілограм, то ми реєструємо 40, 50, 27, теж от такі показники, поки що перевищення нема, але це тільки перший тиждень. З досвіду минулих років, розповідає Наталя Остапів, перші баштанні рідко коли бувають із перевищеним вмістом нітратів. Проблеми зазвичай починаються пізніше, коли їх завозять великими партіями. Саме так було і з чорницями. На центральний ринок Тернополя ці ягоди привозять з Рівненської, Львівської, Волинської областей та Закарпаття. Через дощі та радіацію цьогоріч вміст цезію у чорницях, хоча й не перевищував норму, проте був дуже високий. Перевищення вмісту цезію, яке ми визначаємо в нашій лабораторії, цезій 137, поки що ми не визначали, але були високі концентрації. Тобто було біля 400, якщо допускається 500 бекерель на кілограм, то ми реєстрували і 420, і 450. Чорниця, яку продають на центральному ринку Тернополя, вже безпечна для здоров'я, запевняють в обласній державній лабораторії ветеринарної санітарної експертизи.